На визначну дату іменинника колеги підготували оригінальне привітання спектакль. Зміст його для винуватця урочистості був невідомим, а все, що відбувалося в залі, стало приємним сюрпризом. На сцені і серед глядачів тільки актори і працівники театру. У незвичній для себе ролі актор помітно хвилюється. Бути зрителем, сидя на сцені, як-то непривично. Обично зритель з тої сторони. Я очень благодарен своим коллегам за то, что они действительно так тепло, душевно поздравили меня. И повторюсь, что если бы у меня была бы возможность что-то поменять в этой жизни, я бы все равно работал бы в этом театре. Свого часу після закінчення Дніпропетровського театрального училища Андрій Дерік прийшов до Миколаївського українського театру. Много лет проработал Андрей у нас. Он пришел очень молоденьким мальчиком. Вот и здесь раскрылся его талант, вокальный, драматический талант. Он сыграл огромное количество ролей. Он уважаем среди коллег. Я знаю, что многие зрители ходили именно на него, на его концерты, когда у нас были, на спектакли на его. Колеги цінують Андрія Деріка за багатогранність. Він актор, вокаліст, а ще викладач театральної студії «Академія пані Куліси», де передає молоді секрети акторської майстерності. Прекрасний чоловік. Прекрасний актер. Це дуже талантливий чоловік, во-первых. Во-вторых, дуже хороший чоловік, тому що не завжди талант совпадає з тим, хто чоловік в житті, хто чоловік на сцені. У день народження актора у театрі відбудеться дві прем'єри – «Весняне рандеву» на великій сцені та «Обережно жінки» на малій. Вистава привітання Андрію Деріку стала частиною передсвяткової театральної програми, хоч його глядачами були тільки колеги іменинника. Несмотря на всі ці невзгоди, ми даримо нашим зрителям радость. И Андрей один из участников этой радости, которую мы дарим зрителям. Я думаю, еще очень долгие годы он будет плодотворно работать в этом театре. Надеюсь, это его театр. Тетяна Філіпова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.